Вітаю, друзі! Це звіт з будівельного майданчика житлового комплексу «Голоцькі Кручі». Але спочатку про головне. Якщо ви мрієте мешкати у Львові, в новому сучасному комплексі комфорт-класу, який розташовано одразу неподалік від центру та поблизу лісу, в якому сучасна прибудинкова територія, обладнана місцями для барбекю, альтанками та дитячими ігровими майданчиками, тоді вам у «Голоцькі Кручі» та покваптесь. Друга черга вже введена в експлуатацію. У продажу залишилось зовсім мало квартир. Більше інформації у нас на сайті або у відділах продажу. Активні посилання в описі під цим відео. А тепер до справи. З вас лайк, з мене новини. У першій черзі в обох секціях тривають фасадні роботи. Проводиться монтаж дахової котельні. Виконується облаштування внутрішнього водопостачання. Тривають роботи з замурування внутрішньої вентиляції та каналізації в обох секціях. І декілька слів про паркінги. Тут вже розпочато монтаж внутрішніх перегородок. Виконується монтаж повітропроводів системи вентиляції. Завершено монтаж системи димовидалення. Якщо у вас виникли питання, завітайте до найближчого відділу продажів. Консультанти вам допоможуть та нададуть вичерпну інформацію. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна. Якщо так, то ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!